Формування культури здоров'я у дітей – саме таке завдання стоїть на сьогодні перед працівниками сфери освіти. Своє напрацювання педагоги з різних куточків України представили на 6-й всеукраїнській науковій конференції, яка пройшла на базі Криворізької загальноосвітньої санаторної школи-інтернату номер 8. В цьому навчальному закладі впроваджуються здорове збереження технологій, технології навчання культури здоров'ю, технології формування здорового способу життя, впроваджуються технології особистісно орієнтованого навчання і виховання, розробляються виховні заходи, які сприяють збереженню здоров'я, рухова активність, фізкультфилинки, реабілітаційні заходи, профілактика здорового способу життя та позитивна мотивація на здоровий спосіб життя у дітей та молоді. В даний час спостерігається тенденція до погіршення стану здоров'я дітей і підлітків, що навчаються в освітніх установах. Саме тому постало питання про пошуки нових підходів до системи освіти, спрямованих на збереження і зміцнення здоров'я молодого покоління. Мені хотілося б, щоб таких мероприятий було трохи більше. Чому? Тому що зараз, я буду говорити так, як я вважаю, сейчас Министерство образования и науки, стратегические взгляды немножко другие. Почему? Потому что более 90% детей имеют отклонения в состоянии здоровья. У конференції взяли участь вчені, викладачі, аспіранти та студенти з різних навчальних закладів України. Всі вони представляли свої напрацювання у сфері збереження дитячого здоров'я в рамках навчального процесу. Хотим, чтобы люди, педагоги, которые работают в самых разнообразных учебных заведениях, поделились опытом использования здоровья сберегающих технологий в своей работе. Притом нам интересен опыт каждого учителя, не только учителя основ здоровья. Он сегодня ведущий в стране, в общем-то. Это единственный учитель, единственный предмет основы здоровья, который, непосредственно ориентирован на формирование мотивации, на здоровый образ жизни, на приобретение каких-то жизненно важных навычек. А интересно также опыт учителей математиков, учителей филологов, химиков, то есть тех людей, которые, по образованию, в общем-то, далеки, может быть, от валеологии. Но, тем не менее, сегодня здоровьесберегающие технологии – это любые, абсолютно, как мы говорим, это любое действие учителя. Это его работа в классе, которая, по идее, должна быть здоровьесберегающей. Учасники конференції відзначають, що дуже плідно попрацювали протягом 2 днів, а результатом спільної роботи стала збірка «Шкільна філософія збереження здоров'я», яка висвітлює науково-методичні напрацювання щодо створення здоров'я зберігаючого навчального процесу і розвиток соціальної активності підростаючого покоління.